Пане Віталію, доброго дня. Доброго дня. Що ж, давайте почнемо з інформації, яка сьогодні на слуху у всіх. Цікава ваша думка, Легіон Свободи Росії. Білгород, обстріли, там вже сьогодні встановлюють блокпости на населених пунктах. Ну, вочевидь, Путін не про таку сіру зону мріяв. Загалом, як вам ось цей рейд? Чи підтримуєте? Бо є різні думки. Є думки, що хтось каже, а давайте краще ці сили спрямуємо, наприклад, десь в Україні. Ваша думка? Ну, по-перше, це не наші сили, це легіон там Свободи Росії та РДК, білоруський батальйон, які їх завдання, вони тут проти Путіна, не проти Росії. Вони б'ються там за своє. Тому це ж не, як то кажуть, у нас рабський труд, він вже заборонений, так? Тобто люди визначаються самі, заради чого чи проти чого вони борються. Тому моя думка, що вони роблять свою справу своїми силами і те, що можуть зробити. Також от Путін напередодні мріяв про певні санітарні зони, сірі зони в Україні. А насправді, де мали бути би ці зони? І як думаєте, от саме там, де працює сьогодні Легіон Свободи Росії, чи було б добре там, наприклад, сьогодні вже починати думати про ось такі проміжки, щоб і убезпечити, звісно, свої території? Санітарна зона, це лише так звучить красиво, а насправді, що це таке? Ну, Придністров'я – це санітарна зона. На прикладі, да, між. Тому я не розумію, як це буде виглядати юридично, хто може туди їздити, хто буде присутній, і що це таке. Нам це не вигідно, тому що це розмова йде про санітарні зони на території України. Санітарна зона, в моєму розумінні, це вздовж кордону державного, який признаний там міжнародним суспільством, в обидві сторони. Тобто я не зовсім розумію, це демілітаризована зона, тобто до кордону там нашого так, 91-го року ми там не маємо права розгортати озброєння там за, не знаю, 10, 30, 50 кілометрів. І Росія не може розгортати зброю до кордону державного там на таку ж відстань. Оце, в моєму розумінні, санітарна зона. А про те, що він каже, це він хоче придати окупованим територіям якийсь статус, який не окупована територія. Будь-яка інша назва, як окупована територія, для нього краще. Тому я вважаю, що це маячня. Тобто, неможливо не погодитись. І от знаєте, коли думаю про обстріли наших територій, і, звісно, про ці зони, де було би краще не те, що зробити санітарну зону, а деокупувати наші території, є така частина в нас, це Кінбурська коса, про яку часто ви, зокрема, говорите, тому що потерпає Миколаївщина. Ось на тому боці, там і що? Єдиний спосіб – це просто деокупувати, чи, можливо, сьогодні є якісь, можливо, думки про те, як можна убезпечити все ж таки наші території, ті, які під контролем, і зробити так, щоб ці обстріли припинилися? Важко відповісти, там майже не залишилося людей, там, в принципі, в мирний час було небагато людей, там три населених пункти, і це курортна зона була рекреаційна, яку лише влітку там збиралося теж небагато людей, ну, по пам'яті, там, мовно, 1500 людей. Тому зараз там майже нікого немає, і як, в який спосіб це зробити, ми не розуміємо. Щодо обстрілів, ми там нікуди стріляти по інфраструктурі, там вона відсутня. Тобто там є окупанти, які в лісах прячуться, там і в деяких селах, і все. Тому я не, ну, іншого способу, як повернути військовим шляхом Кінбурську косу, там в мене в голові немає. Я не розумію, як в інший спосіб це зробити. До речі, наскільки можна прослідкувати ось цю динаміку обстрілів? І все ж таки, от досі, ви кажете, що нема по чому стріляти. Тоді основна мета – це залякування, якийсь психологічний тиск? Ну, ви знаєте, коли старе прислів'я, що і палка раз в рік стріляє, якщо пригнати обізян з там глушні якоїсь касапської на територію демократичної України, дати їм зброю і сказати, треба захищати світи. Ну, воно точно буде стріляти. В них є бажання отримати там підвищення, бажання навички свої там удосконалювати. Ну, вони удосконалюють свої навички по стрільбі з артилерії по цивільним об'єктам. Це можна зробити висновки певно через те, що коли в них проходить ротація і проходить новий якийсь підрозділ, вони обов'язково збільшують кількість обстрілів, тому що вони вчаться.
На жаль, тим часом ми спостерігаємо, що загалом відбувається і на рівному березі Дніпра. От є інформація від керівництва об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» пані Наталії Гуменюк, що там буде активізовано, зокрема, мобілізацію, тому що ворог під виглядів таких собі псевдовиборів збирав інформацію про людей, і тепер нібито в них більш розв'язані руки. Що, можливо, вам відомо з цієї сторони? Чи і що заважало, в принципі, Путіну до псевдовиборів активно зганяти людей на фронт? Заважало йому, нічого не заважало, він хотів мати прихильність, щоб менше було людей, які невдоволені його політикою. Але це теж старе прислів'я, якщо ти не будеш годувати свою армію, ти будеш годувати чужу. Тому зрозуміло, що в його інтересах не витрачати громадян Росії, навіть там з Лушні, і якщо можна весь мобілізаційний ресурс, який є на окупованих територіях, правдою і неправдою загнати в окопи силою, там залякуваннями змусити стріляти. Тому це і є, це по-перше, він буде казати за громадяни, громадянська війна там чи там, от ось бачите, вони там народилися, вони воюють. Це перше. По-друге, він заявляв в своїх завданнях з СВО чи що, як він там називає, що денацифікація, там і ще щось, ну по суті це знищення українського народу, української державності і вкладання в того, щоб людей з України, навіть з окупованої, кидати на м'ясні штурми, це вкладається в його плани щодо зменшення кількості українців та знищення української державності. Тому що так буде, треба було вставати на опір, виїжджати на територію і воювати проти Путіна. Чи, до речі, була десатанізація? Вони шукали нечисть в Україні, демонів виганяли. Бачили також колись кадри з Маріуполя, де вони там ходили з якоюсь священною водою. Ну, це, звісно, цілі Путіна, всім зрозуміли, вони точно якісь божевільні і ненормальні. До речі, про те, що ще роблять росіяни, от пише видання «Астра», це телеграм-канал, що росіяни розстріляли 3 цивільних в окупованому селі під Херсоном. Немає поки офіційної інформації, там навіть називають прізвища, не буду їх переповідати, бо, ймовірно, це неправда, але все ж таки, чи можливо нам якось дізнаватися про такі випадки, як діставати інформацію, якими частими, можливо, можуть бути ці розстріли і за що? На мою думку, цих розстрілів набагато більше, тому що на окупованих територіях росіяни себе ведуть як загарбники. Тобто про результати цієї роботи, їх загарбницької розстріли і всіх там злочинів, ми зможемо достеменно знати, коли ці території будуть звільнені. Як це було відбувалося в Бучі, в Ірпені, в Снігурівці і таке. Скрізь, де були росіяни, були знайдені поховання цивільних, скрізь були знайдені катівні, які вони використовували. Тому цю інформацію ми зможемо, на жаль, дізнатися достеменно лише після деокупації. І то, якщо знайдемо все, що вони приховали. Так, ще от тема мобілізації на Росії продовжити тим часом. От там також повідомляють, що після виборів буде жорсткіше. Уже окремі депутати Держдуми заявляють про електронні повістки, що тепер, вочевидь, росіянам не сховатись. І тут знаю, що трішки ця тема вже набридла, тому що ми чекаємо наш закон. І постійно нам депутати дають якусь нову інформацію, от дають нам в інформпростір ось такі можливі варіанти, такі, і ми, звісно, на це все реагуємо. І зараз, наприклад, кажуть у комітетах, що електронний кабінет буде як право, не обов'язок, а відхилення електронних повісток швидше за все ухвалять, тобто не буде такого, так що це можна буде отримати десь там, не знаю, в мобільному телефоні. У нас є час чекати, скажіть, будь ласка, от після того, що ми бачимо, що відбувається на Росії, скільки можемо ми себе дозволити чекати ось цей законопроект? Нескільки. Цей законопроект мав бути давним-давно, і зараз, ну, я не маю права коментувати діяльність Верховної Ради, тому що немає. На мою думку, щонайшвидше, тим важливіше. І якщо всім військовим і частково мені там байдуже там на політичні всі вподобання і реакцію медійного простору, бо треба робити результат, то політики – це їх робота. Вони представляють людей, які їх обирали, тому вони там дуже виважено до цього ставляться. Але нам треба це швидше, тому що час йде.
Тим не менше, ми бачимо, до речі, в соцмережах досі якісь випливають відео, де нібито когось затягують в автівки. Знову ж таки, скандали з ТЦК. Насправді, ми розуміємо, що там треба в цих історіях розбиратись. Дуже часто це є не так, як це подають. Це використовує також російська пропаганда. У Миколаївщині є якісь такі приклади? Якщо вони є, як швидко вони вирішуються? Чи бачили ви щось подібне? У нас по пам'яті, ну, у нас не дуже є таких прикладів. Ми є лідерами по виконанню плану по мобілізації зараз по країні. Люди ставляться до цього відповідально і менше там розганяються історії. По пам'яті було 2-3 випадки, і коли я перевірив особисто, виявилося, що там жінка, яка там під плач дитини каже, забирають мого чоловіка, хто годувати буде дитину, Машенька, не плач. Виявилося, що це окулянт, який був вже з повісткою, але ухилявся від призову, і він пішов туди, його відпустили, ну, чи забрали в армію. Це не важливо. Важливо в те, що подається все лише з тої точки зору, яка вигідна, розраховуючи на якихось емоції. Це підхоплює через те, що люди деякі не хочуть служити, бояться чи інше. На мою думку, треба працювати з інформаційною політикою, з комунікацією з людьми, роз'яснювати, пояснювати, гарантувати і робити кроки, певні дії, які виражаються в законопроектах там чи в постановах Кабміну, щоб убезпечити людей, і люди могли виконувати свій громадянський борг. Тому дуже багато людей готові йти, але оці там деякі процент, відсотки, які сидять на дивані і кажуть, що не для того мама квітеньку ростила, щоб йти в армію, вони збивають з пантелику нормальних людей, які розуміють, що треба відстоювати свою державу, свій дім і свою родину. Тому це зворотня сторона медалі, те, що в нас демократичне суспільство і вільні медіа. Я хотів, ну, я запропонував, що деякі медіаресурси, які не стосуються до України, з-за кордону віщають сюди, там, не знаю, за гроші, за свої вподобання, там, треба відключати. Але це демократія, тому ми маємо кожне питання обговорювати. До речі, зараз також йдуть думки, як регулювати ось ці всі телеграм-канали. Не знаю, можливо, буде яка світлують сьогодні у влади. Але щодо інформації, буквально також нещодавно, кілька тижнів тому, Олексій Гончаренко написав, народний депутат, про те, що в Раді обговорюють таке, що можуть, наприклад, звільняти від служби тих, хто отримує зарплатню більше, ніж 35 тисяч гривень. Це, здається, очевидно, що це викликає резонанс. Очевидно, що це не зовсім нормально. Я собі можу дозволити також свою думку висловити, але як це регулювати? Вочевидь, цієї норми не буде в законі, тому що всі бачили реакцію, реагували, як і військові, командири, різні люди реагували. Але як тут стримати, можливо, депутатів від таких завчасних публікацій? Чи треба нам ця інформація сьогодні? Так, що обговорюють? Питання було в тому, ця ідея з них з'явилася через те, що ось люди все одно не платять, ухиляються, прячуться. Ти їх не затягнеш в армію. Давайте зробимо, щоб вони багато податків платили, і хай собі прячуться далі. Але це помилково. Моя думка, що це приклад має бути Америки, Англії, Ізраїлю, там, де всі діти чиновників, депутатів йдуть і служать. У нас одиниці чиновників, діти зараз десь служать, і це добровольці. То про що ми кажемо? Про рівні права для всіх чи про те, що можна відкупитися? У кого є гроші, він і так нагадає собі, там, попри хто б щоб не казав, скрізь, окрім Миколаївської області, можна вирішити це питання. Я жартую. Тобто це питання таке. Тобто ця норма, ну, не має сенсу, на мою думку. А щодо того, потрібна ця інформація чи ні, ну, я називаю певних людей, які так викидують, хай пожери. Це те, що будуть резонанс, це те, що будуть лайки, перегляди там своїх телеграм-каналів для того, щоб бути пізнаним, пізнаваємим в політичній там в естеблішменті, в медійній сфері. Тому я не люблю цю історію насправді. І якщо чесно кажучи, по всім цим питанням, наприклад, я в матеріалі там за 2-3 тижні до цього. Не маю сенсу про це казати, тому що це може нашкодити там процесу мобілізації. Тобто є люди, які про це знають і мовчать, а є люди, які десь почули і починають про це робити, розуміючи, що це буде резонансна тема в медіапросторі. А ми такі раз і що там кажуть, гроші не треба платити, хто багато грошей отримує, не буде служити, несправедливо.
Так, мала би, звісно, я вас спитати зараз, а що ви знаєте, але не буду, бо ви не скажете. Але ви заінтригували насправді. От ви також сказали, що нам треба брати приклад там зі Штатів, з інших країн. Але мені здається, є один момент, де могли би ми взяти, господи, прости, але приклад з Росії. Тому що вже інформація по всім різним ресурсам російським. Що, наприклад, просто якомусь там вані з глибинки платять за контракт 4-5 тисяч доларів, просто так відразу, ну і далі він йде воювати. Ось такі гроші. Насправді, я б не сказала, що вони є якимось надзвичайно космічними, але все одно, і навіть для пересічного українця, це достатня сума грошей. Як думаєте, зарплатня і ось такі величезні суми, нехай так, можливо, менші, я не знаю, мали би обговорюватись в документі, це буде стимулювати сьогодні наших бійців? Буде. На мою думку, буде. Питання в тому, що де ці гроші брати. Можна пообіцяти і 10 тисяч доларів, а де їх брати в бюджеті, коли у нас країна воює. Слава Богу, що економіка не зовсім рухнула, і за допомогою партнерів ми якось там виживаємо. Де їх брати? Там треба перемножити кількість контрактів на цифру і потім запитати, де їх брати. Тому всі хочуть зміни, але не хочуть, щоб ці зміни були за їх рахунок. Я приведу приклад. Ну, я згоден з цим, коли забрали гроші у громад, ПДФО, там, областей на виробництво озброєння, боєприпасів. Всі не хотіли віддавати, всі розуміли, що це потрібно, і всі кажуть, візьміть гроші в другому місці, лише не тут. Ну, давайте не буде там завтра програм, я не знаю про що, про льготи якісь там, да? Давайте зарплатні чиновникам не будемо платити нуль. Видамо на армію, та ніхто не згоден буде, тому що всім кормити треба, годувати свої власні сім'ї. Тому це питання балансу бюджету, є таке розуміння, як баланс бюджету, який має бути. Тому, на мою думку, це 100%, певні кількості людей, підвищена зарплата вирішить питання, тому що люди розуміють, заради чого вони ризикують. Він розуміє, що він відслужить півроку-року, зможе назабирати там на квартиру, наприклад, про яку мріє, щоб подарувати своїй дитині, чи там будь-який там інший спосіб. Це питання вирішить багато моментів, тому що дуже багато людей готові виконувати свій громадянський борг за гідну оплату та повагу, яка має бути до таких людей. Ну і ще одне важливе, куди нам треба сьогодні вкидати гроші, це наша оборона, це наші різні лінії оборони величезні. Ми зараз бачимо по всій країні, де-не-де демонструють нам ось це будівництво, і зуби дракону з'явилися у деяких областях. Ну, але часто казали журналісти, що особливо після взяття росіянами Авдіївками збільшилось число контрактів, зокрема в системі ProZorro. На прикладі Миколаївщини, як це відбувається, зокрема у тих областях, де, наприклад, немає активних бойових дій, але є дійсно плани по укріпленню. Так, з того, що можете публічно сказати, як це відбувається, чи дійсно сьогодні можна говорити про те, що держава більше звертає на це увагу? Справа в тому, що для кожної області плани різні, завдання різні і загрози різні. Зважаючи на те, що ми морська область, у нас там загрози – це, скажімо так, десантні всякі такі речі. Всі ці плани були узгоджені, узгоджувалися з військовими, ми теж маємо певні плани, ми про них не розповідаємо, ми їх робимо просто. У нас воно оптимізовано до такої частини, щоб підрозділи могли розташовуватись у разі там загрози і таке інше. І це друга лінія захисту на всяк випадок, щоб все було організовано, щоб ми не втратили, якщо що там, якихось там позиції і військові мали те, що вони мають мати, захист від артилерії і таке інше. Тому це одна з пріоритетних речей, на мою думку. Якщо там брати пріоритетність, це для мене боєприпаси, озброєння, захисні споруди, фортифікації, верніше. Потім захисні споруди від атак там ракет. Тому, якщо, як то кажуть, кращий захист – це напад, нам ці фортифікаційні споруди лише потрібні для того, щоб мати впевненість, щоб підрозділи могли там, ми були готові до всього, мали вибір. Але, на мою думку, пріоритет має бути виготовлення власної зброї. Тому що зміниться політика, хтось там десь про щось домовиться, не дадуть нам зброї якоїсь там, чи там, що ми будемо робити? Палками відмахуватись від іскандерів?
Так, звісно, важливо, тому що зараз тема зброї дуже гостро стоїть. І Рамштайн напередодні, всі ми спостерігали заяви Ллойда Остіна, який казав про те, що є проблема, давайте вирішувати. Ну, є ще проблема у нас, звісно, з масованими ракетними атаками. І відомо, що 17 березня по Миколаєву цілили. Насправді, тактика ворога, от ви, зокрема, також говорили, що те, щось схоже по Одесі, чи, здається, в оперативному командуванню «Південь» також про це заявляли. Що можна сьогодні про це сказати? Куди цілив ворог? Що там такого вже на Миколаївщині знайшлося? Не скажу. Це інфраструктурний об'єкт, вони цілили по об'єкту і в Одесі, і по нам. Інша справа, вони там завезли ці ракети. Підлість полягає в тому, що і в Одесі, і в Миколаєві вони стріляють не одночасно, вони стріляють і повторюють другу ракету в той же самий об'єкт для того, щоб встигли приїхати рятувальники, медики, комунальники, і щоб було жертв більше. Це і їжу зрозуміло, якщо ти вдарив по ракетою туди, куди хотів, неважливо, там це військовий об'єкт чи громадянський, ти в нього влучив чи не влучив, більше там не з'явиться людей чи техніки, яка там для ушкодження. Друга ракета – це для того, щоб вбивати наших рятувальників, медиків і комунальників. На жаль, ось така підла тактика використовується зараз росіянами. І тоді який вихід? Не можуть наші рятувальники, звісно ж, не приїхати, так, коли щось сталося. Вони просто будуть далі ризикувати своїм життям, розумію, правильно? Вони так роблять вже 2 роки. Тому треба, скажімо так, оперативно реагувати на зміни в тактиці ворога, робити висновки і підлаштовуватись свою роботу. Тому так. Також от в оперативному командуванні «Південь» спостерігають те, що зараз така величезна пауза між цими масовими ракетними атаками по всій Україні. Дивлюсь по Києву, що насправді таке от затишшя є. Вони це пов'язують із відсутністю того самого літака А-50, вони бояться його зараз підпускати поближче до України, тому що розуміють, що на нього також чатуються. Але чи це може бути якась така затишша перед бурею, чи можуть бути такі побоювання, що назбирають більше і щось таке покажуть, чого Україна ще не бачила? Я на це дивлюсь як на проєкти. Тобто в них був проєкт, який спрацює, не спрацює. Минулого року вони обстрілювали електростанції масово. Так? І ставили ставку ІПСОшну, зараз будуть без світла, всі замерзнуть і прийдуть на колінах просити вибачення. Не спрацювало. Цього року вони менше били по станціям, вони били там по іншим, да, там об'єктам намагалися. Вони взялися за великі міста, щоб була паніка серед цивільного населення, які під час війни забули, що це війна, да, і вже так жили, як жили. Ну, я розумію, про що кажу. Теж не спрацювало. Ну, справді. Тобто, певний час в Києві було частіше обстріли, ніж в Миколаєві. І люди такі теж звикли. Не працює, вони зупинили обстріл. Вони думають над чимось час іншим. Тобто, вони щось собі нагадають в своїх хворих головах щось і будуть виконувати. Підуть, підпишуть у там головного неадеквата і будуть виконувати це завдання, потім будуть доповідати про виконане завдання. На жаль, тим часом дивимося ми ще також за новинами з Миколаївщини. Зокрема, у вашому телеграм-каналі були ось такі 2 історії. Одна – це те, що СБУ затримали інформатора російської розвідки, який шпигував за Збройними силами України за допомогою дронів. Ну, а також йшлось про те, що затримали ще одного інформатора, який влаштував у квартирі спостережний пункт за колонами ЗСУ. Ось такі люди, чи можна тенденцію сьогодні прослідкувати, наскільки їх стає більше чи менше, і, можливо, в них там зарплата збільшується? За що все ж таки вони йдуть, чи підвищують ставки в Росії, щоб таких людей все більше притягувати до цієї такої злочинної діяльності? Ну, так, щоб за гроші, там, ну, чи вряд чи, на мою думку. Це, на мою думку, розряд там, хворих людей, які там щось собі нагадали, граються в 007, зустрічають Новий рік в 11:00. І їм подобається, коли їм керують там звідки там, де хтось там чекає перспективи можливих там змін і таке інше. Тобто кожного по-різному, але як то кажуть, відсоток дебілів в кожній нації приблизно однаковий. Нічого з цим ти не зробиш. Тому є окремі випадки, які співпрацюють з росіянами.
Ви сказали про кожну націю, але здається, от не хотілося б гучно говорити, але от в Росії, мені здається, трішечки більший цей відсоток, бо там тільки сьогодні починають. І все вирівнюється. Тобто, якщо ти 30 років кажеш їм, що ви барани, то ти за 30 років можеш і повірити, що ти баран. Але через 10 років після зміни влади в Росії, там і історія зміниться, і порядок, і проаналізується все, як це відбувається скрізь. Та ж Росія аналізувала діяльність Радянського Союзу і розповідала всім про тирана там Сталіна, про такого, про того. Тобто це все буде однаково. Коли він помре, все стане на свої місця. Ну і ще про безпеку Миколаївщини не можу не запитати. Була також інформація, що нещодавно Європейський Союз передав Державній службі спеціального транспорту України систему розмінування, одну з найпотужніших систем у світі. Також йдеться про те, що вона вже працює на Миколаївщині. Що це таке, як нам допомагають у цьому плані і якої допомоги би ще хотілося? Це нова вундервафля, яка буде розміновувати в нас на території поля. Насправді ми розробили разом з львів'янами, львів'яни розробили, ми з ними попросили, будемо виготовляти, вже стартанули розмінувальні машини миколаївського виробництва. Тому ми в цьому питанні крокуємо і будемо далі розганятись. З ДССТ ми працюємо дуже плідно і тісно, вітання генералу Бондару. Тому плани, які виконання, я задоволений роботою, якістю, швидкістю роботи ДССТ, вони задоволені комунікацією, взаємодією по військовим і цивільним, тому в нас тут є результати. Ця машина, вона сучасна, просто ми радіємо, що в нас додаткова нова сучасна дорога машина. Дійсно, бачу, як змінюється ваше обличчя, коли ми говоримо про Миколаївщину і про те, що відбувається там, от в плані покращень. Ну і ще гроші. Відомо, що Миколаївська область отримала від партнерів понад 300 мільйонів євро. Але щодо допомоги, як можна сьогодні оцінювати? Її стає менше, більше. Ми знаємо, що багато сьогодні наших західних партнерів хотіли би вкладатись в окремі міста. Як це, наприклад, у Миколаївщині відбувається? Да, вони хотіли би сюди важко вкладати на зараз. Тобто, питання, проекти йдуть, які будуть реалізовані після війни. Є проєкт, який реалізується зараз, попри ризики. Ця допомога була на 100% направлена на відновлення постраждалих регіонів. І зараз у нас відновлена інфраструктура і техніка по громадам, які були окуповані, розбиті. Відновлено багато де водопостачання, нове вже там. Ну, і це все різні донори, ми їх кріпимо до кожної громади окремо, для того, щоб кожна громада мала можливість розвиватися. Тобто завдяки партнерам, першочергово Данії, завдяки державі, яка запровадила низку програм по підтримці людей, ми вже відновились. У нас питання лише військові ризики, обстріли і неможливість працювати нормально там без присутності росіян. Якщо так, ми відновили всі мости, відновили дороги, зараз почуємо там трохи більше. Розмінували 140 чимось тисяч гектарів полів. Тому ми готові, ми швидко відновлюємося, але на зараз акценти трохи змінилися. На зараз Херсонська область є щитом Миколаївською, яка знаходиться під щоденним обстрілом, і наші хлопці теж там стоять. Тому я не можу казати, що я тут бідний зараз. У нас просто нема грошей в Миколаївській області. Ну, добре, нема, то нема, війна на дворі. Але з точки зору проблематики Херсону зараз набагато складніше, ніж нам. Херсон – це ми в 22-му році зараз. Тому я нічого не кажу про допомогу партнерів, ми працюємо спокійненько і навіть передресовуємо допомогу, яка потрібна, на Херсонщину, тому що їм зараз дуже важко. Ну, загалом запитаю про ваш настрій з приводу подальшого розвитку подій, тому що багато прогнозів чуємо, зокрема в Польщі б'ють на сполох те, що і Польщі треба готуватися до війни, що в Україні нема кому воювати і все дуже складно. Ллойд Остін той самий каже, що дійсно є проблеми і констатує, що в росіян є певні успіхи на полі бою. Але зважаючи на те, що робить наша країна, зважаючи на те, як сьогодні ми представляємо себе і на міжнародній арені, і як кожна область сьогодні бореться за те, щоб щось було нове і якесь покращення, і дійсно от щодо розмінування, що важливо, намагаємося робити вже своє власне. Які ваші думки, які сподівання, можливо, на найближчий час?
Мої думки такі, що Україна просунулася технологічно та в виробничному сенсі щодо військового до ВПК. І ми акумулюємо певні речі. Зараз вийде сонечко, трохи потепліше, всі відійдуть від зимової депресії, будуть вітамінчики, настрій підніметься, зброю наші видадуть, нашу українську. Вже почали з НПЗ, скажімо так, я розумію, експериментувати. Ну, це ж лише початок. Зараз подивимося, хто що робив взимку і до чого хто готувався. Тому в мене настрій позитивний. Ну, я розумію, що не так все гарно в росіян. Інше питання, що в них вибори пройшли і по законам, як це було всі попередні там перевибори, перепризначення президента Росії, то відразу після того, як його призначають там на 5 років, сам себе він призначає, то відразу він всі непопулярні закони в перший рік впихує, що потім до інших, до наступних виборів люди про них забули. Тому в нього це, якщо підняти, проаналізувати, це точно. І ось ці незручні, непопулярні, погані закони я якраз і очікую. Від того будуть зрозуміло плани кацапів щодо військового спрямування. Я, наприклад, чекаю, хочу проаналізувати, що вони там зараз швиденько наприймають і він не підписує. Що ж, будемо сподіватися на краще, вірити в наші сили оборони. І дякую вам, пане Віталію, за роботу, за ваш оптимізм, за те, що працюєте також активно на перемогу України. І дякую за те, що піклуєтесь про Миколаївську область, зокрема. Дякую, бережіть себе. Добре.